«Кодама» – це сьомий спектакль, який я створюю в якості художника з костюмів для «Київмодернбалету». До цього були і одноактні, і великі двоактні спектаклі. Зараз знову буде красивий великий двоактний спектакль. Все, що не робиться для «Київмодернбалету», це в першу чергу костюм, направлений на підкреслення руху акторів, пластики, хореографії, лінії, які є в хореографії. І тому в жодному разі костюм не має заважати або відволікати, він має тільки посилювати і підкреслювати ідею, закладену хореографом. Два акти будуть відрізнятися і епохами, і стилем. Тому це будуть абсолютно два різні світи, в які зануряться глядачі по характеру, по стилізації костюму. Звичайно, у нас є відсилка до історичних епох, але це не є цитати. Це повністю перепрацьований, стилізований і силует, і фактури, і декорування. Тобто по відчуттю, да, люди будуть відчувати дух епохи, але розуміння того, що це цитата чи музейний експонат, ні в кого не буде. Це скоріше такий, мабуть, фешн-погляд на ті епохи, які в нас будуть відображені. Це не стільки історичного костюму буде стосуватися, скільки от якраз, мабуть, подіумного. І це десь в ту сторону ми будемо рухатися цього разу, тому що і твір, як на мою думку, так трошки диктує таку роботу з костюмом. Тому що ми по-різному працювали від абсолютно простих форм в одних спектаклях до таких казкових вечорних в інших спектаклях. Всі спектаклі, які я роблю для Раду, я намагаюся, щоб вони відрізнялися і в кожному спектаклі був, скажімо так, свій художній почерк в костюм. В роботі з Радою Італійовичем він абсолютно довіряє і це дійсно дає поштовх для творчості. Музика дає, ну як на мене, це мій такий підхід, колористику. Бо оскільки музика є такою найбільш емоційною складовою в людському сприйнятті, то в костюмі, наприклад, найбільш емоційна складова – це колір. Може бути різна форма, але в першу чергу людина оком сприймає це колір. І якраз в «Піковій дамі» ми будемо дуже ретельно працювати з кольором. У нас там прям є дуже важливі кольорові акценти. До дня прем'єри це постійна співтворчість, тому що навіть багато речей ще в попередніх спектаклях ми дивилися генрепетицію вже прямо перед показом. До прикладу, сорочки сильно білі, хоча ми розуміли, ми їх використовували вже від початку, там тканину, яка має жовтуватий відтінок, але в світлі вони все одно горіли білим і це заважало спектаклю. Ну тому за ніч фактурились сорочки і, в принципі, вже на генпрогоні в день прем'єри це вже виглядало ок, тому що тут ще співпраця із художником по світлу, з художником-сценографом, тому що ми, як правило, погоджуємо і стилі, і форми, щоб воно все гармонійно виглядало. От коли це як єдиний організм, тоді це я вважаю успіхом.